Колядник. Дмитро Білоус. Є колядочка у Гриця. Коляд, коляд, колядниця. Мати хусткою зав'яже, тільки носик вигляда. Хоч мороз до шкулю каже, так на те ж і коляда. Гриць завбільшечки з мізинець, але справжній колядинець. Колядує, як годиться. Коляд, коляд, колядниця. Дайте дядьку пиріг, покладу собі у міг. А не дасте пирога, візьму бика за рога. Та виведу на поріг, та викручу правий ріг. Ось до іншого йде двору, напуска ману сувору. Дядьку, дайте ковбасу, а то хату рознесу. А дорослі тьоті й дяді цим колядкам дуже раді. І дають то те, то се, і в торбинці гриць несе. Мов господар із базару, сливи, груші для узвару, і гарбузці аж золотисті, і трохи кроликам вівса, і пироги пухкі, пашисті, і над усім цим ковбаса. Сам завбільшечки з мізинець, коляд, коляд, колядинець.